Людмила, можна вас привітати? Зовсім нещодавно ви стали першою в Україні телезіркою, яка отримала чорний пояс з бойового мистецтва айкідзюцу. Чи є традиція святкування після отримання чорного поясу? Коли отримуєш чорний пояс, то вся група вишиковується в дві шеренги, як річечка наша українська. Ти проходиш от по цьому коридору, і вони тебе чорним поясом, ну, це звичайно, що це так, номінально, просто торкаються, ніби вони тебе, типу такого. Ну, це, звичайно, дуже гучно сказано, бито, але ти маєш пройти цей коридор, і, звичайно, вони вітають, і кожен цим чорним поясом тебе погладжує. І потім, звичайно, всі вітають оплесками. Якщо в інших видах спорту спаринг-партнери – це люди однакової вагової категорії, то у вашому виді бойового мистецтва – це люди різної статі, різної ваги, різного віку. Тобто ви можете опинитися на змаганнях з величезним чоловіком, і вам треба буде його побороти. Що ви, я так розумію, робите? У нас просто в групі якісь дуже великі чоловіки, так під 2 метри ростом, вагою, наприклад, напевне 100-115 кілограмів, звичайно. І от вони люблять повпиратися і сказати, ну давай, спробуй, техніка працює чи не працює. Тут дійсно треба мати хорошу фізичну підготовку, але от коли говорять, ти така тендітна, от як тобі вдається там от кидати такого великого там чоловіка, велику людину. Но насправді тут ніякого чуда немає. Коли ти починаєш займатися бойовими мистецтвами і більше вивчати анатомію, то ти розумієш, що наскільки може бути, наприклад, велика, м'язиста, накачана людина бути вразливою. Тобто просто треба знати місця і правильно діяти. Це математика по факту. Ваш син також займається тим самим видом бойового мистецтва. Як ви йому пояснюєте, що не треба застосовувати всі свої навички в школі? Якщо раптом там вони почубляться, то я навіть помічала, що він не б'є, а він просто вміє відвести удар. Тобто він просто робить там захист і відводить удар, і його не отримує. Але в школі трапляються такі випадки. В школі діти б'ються. Син б'ється? Бешкетник, але він дуже комунікабельний, він дуже любить спілкуватися з дітьми і дуже швидко з ними знаходить спільну мову. Це мене рятує. Зовсім нещодавно, буквально днями, ваша колега з проекту «Сніданок вихідний» Валентина Хомайко вчетверте стала мамою. Чи підготували якісь подарунки? Я не думаю, що Валентина з тих, кому чогось не вистачає, звичайно. Але я думаю, що оскільки я мама і, в принципі, розумію, що може бути потрібно, якісь такі гарні, можливо, щось з одягу, можливо, якісь там аксесуари, якісь речі потрібні, такі прикольні, то я щось таке подивлюся і виберу.